Дві з трьох опор пошкоджені і напівзруйновані паводками. Міст через річку Жденіївка потребує капітального ремонту. Не у кращому стані і міст через річку Буківчанка у селі Буковець. Сільські голови кажуть, у аварійному стані більшість переправ через гірські річки Воловеччини. Даний міст, він також в катастрофічному стані, підмита ліве оголів'я в нього повністю. В принципі, ми звернулися зразу у районну адміністрацію, районну раду. Були направлені спеціалісти, складені акти, міст даний заактований. Оперативно, в принципі, відреагувала і облавтодор, направили своїх представників, теж заактували. Служба автомобільних доріг, представники були. Поактували всі, ну, чесно кажучи, далі актів, ну, з міста не здвинули. Люди з острахом чекають осінніх паводків, адже конструкція може не витримати. І тоді велика вода затопить чимало дворогосподарств. Крім того, відрізаними від цивілізації залишаться верхні села – Перехресне, Кичірне та Ростока. Не в кращому стані і дороги. Шлях від селища Жденіво до села Буковець по таким ямам – це 10 з гаком кілометрів – ми долали понад 30 хвилин. У село Буковець навіть рейсовий автобус не їздить. Продукти довозять до початку населеного пункту, а далі – на возах до домівок. Дорога погана. І мости теж. Машина все б'ють, не встигаємо налагоджувати. Ой, позаламовано, позавнаджувано, як я ще тобі робила тоді ще дівку на Пучові, і то все встало. Ці мости, мій батько вже помер 30 років тому назад, як мости то клали, і вони не можуть їх обновити, наприклад, чи що, то чому? Та це вже все, там аварія така буде, що взагалі. Які були, хоч зробили, хоч одну дорогу. То не аварія, то дико є все. Взагалі таке, що не можуть машини їздити, нічого. Ні, ми ходимо до церкви, наприклад, та йде та копка і ми каміння. То як тут так ходити? Звісно, що дорожче. Тому що дуже тяжко їздити, ну, яма на ямі, та взагалі їздиш, наприклад, йдеш з Болівця, та треба, так, наприклад, мій брат приїжджав із Ужгорода, то каже, я був в Києві за той час, поїхав, каже, чим у вас в Буковиці. І мости, і дорога така, і все. Ну, то що робити? А у сільських скарбничках грошей не вистачає навіть на зарплату працівникам. Адже більшість гірських населених пунктів Воловеччини – дотаційні. Стан доріг катастрофічний. В принципі, ми неодноразово отримуємо звернення, скарги, як кажуть, від людей, мешканців. Не лише мешканців, наприклад, наших населених пунктів, а й тих, хто приїжджає до нас як в гості. І людей, в принципі, які транзитом проїжджають через села. Від підприємців, від бізнесменів, від людей, які фактично доставляють до нас продукти харчування, продукти першої необхідності. Депутати від виконкому, від сесії сільських рад, ми писали неодноразові клопотання, щоб, наприклад, дану ситуацію покращити, хоча б янковий ремонт зробити. Хоча, в принципі, це не спасає дану ситуацію, тут лише можливий капітальний ремонт. Дане якраз питання в нас найбільше турбує із Ярославом Северіновичем, із більшістю голів, це і Жнійським головою, і Щербовецьким головою, і Підполозьким головою. Це наша дорога у Жок-Підполозі. Маємо досить катастрофічну ситуацію по даній дорозі. Ви самі бачили, що яма на ямі, поїхати вже неможливо. Недавно, буквально 3 дні назад, до мене їхала делегація з німців, не доїхали, розвернулися. Кажуть, що сюди можна їхати лише з танками. Дорога у Жок-Підполозі на балансі облавтодору. Цього року дорожники навіть і не обіцяли відремонтувати цей автошлях. Наразі важка техніка працює у напрямку Нижні Ворота – Міжгір'я. Варто додати, міст, який на цій ділянці у селі Верхні Ворота, теж укріплюють.